Житель Мукачівщини звів рахунки життям під колесами потяга. Мешканець Надієва, поки з невідомих причин вийшов на залізничну колію та сів на неї. Колесами рухався потяг. Машиніст поїзда Львів Мукачево, побачивши чоловіка за 100 метрів, попереджав про наближення потяга, використовуючи звукові сигнали, а також застосував екстрене гальмування. Втім, чоловік на це не реагував. Як наслідок, потяг наїхав на Закарпаття, і він від отриманих травм помер на місці. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за цим фактом. Вчора близько 3-ї години дня до поліції надійшло повідомлення, що в селищі Чинадієво Мукачівського району потяг здійснив наїзд на пішохода. Зараз за тим фактом в поліції відкрито кримінальне провадження, кваліфікують такі дії за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України, тобто це порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, якщо воно спричинило загибель людей. Також зараз вже відомо, що машиніст, який керував потягом, здійснив екстрене гальмування. І окрім цього, коли побачив пішохода на колії, подав звукові сигнали, які пішохід, власне, і проігнорував.